Усім привіт! Покажемо ось таке стильне та теплесеньке худі для малечі від бренду Matalan. Дивіться, який класний, такий ніжно-голубий колір. Дуже м'яке та приємне на дотик це худі, адже маємо в складі 70% бавовни. Ось такі класні дві накладні кишеньки спереду. І також на рукавчиках маємо зручні трикотажні манжетики для кращого захисту від холоду та вітру. В кінці ковтинки також. І маємо ось такий стильний капюшончик з такими детальками і всередині трикотажна підкладочка. Худі дуже зручно розчіпається з допомогою замочка такого модного захистом від прищівень. Ось так. І всередині дуже класно те, що маємо флісову підкладочку. Дуже м'яку, приємну на дотик, яка зробить наше худі дуже теплим. Щоб дало вибрати розмір для вашої малечі, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Там одразу можна замовити цю позицію онлайн. Вдалої вам покупки!